У терміналі міжнародного аеропорту Бориспіль пройшла акція вшанування кіборгів, які у 2014 році самовіддано тримали оборону Донецького литовища 242 дні. Стало багатою кількістю людей. 242 дня. Є вже гасла, є вже кажуть, не витримав метал, а люди стояли. І це все правда. Не стало Скорика, моєго музичного символу України. І сьогодні він звучить. Головне пам'ятати і вшановувати. Під час заходу символічно пролунав сигнал «Шана» та музичний твір «Мелодія» видатного українського композитора Мирослава Скорика у виконанні ансамблю пісні і танцю Збройних сил України та музикантів оркестру Почесної варти окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Те, що відбувалося, це страшна трагедія, це найстрашніші, мені здається, події всього ходу війни. Не вистачає емоцій, щоб описати. Я думаю, що це не повинно бути тільки в аеропорту, це повинно бути по всіх куточках нашої України, тому що нагадування про ці події повинно бути завжди. Також акція проходила і в Харківському аеропорту за участі військового оркестру Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба та курсантів, які прочитали вірш про трагічні події Донецького литовища. Літаків острівець, що би значив без вашого? Наразі в цьому році вже минуло 7 років з подій січня 2015 року, одночасно як трагічних, так і героїчних подій. Саме 20 січня війська АТО понесли найбільші втрати в Донецькому аеропорту, а 21 січня почався вивід військ та сил АТО з Донецького аеропорту в зв'язку з руйнацією об'єкта. Цього ж дня всеукраїнська акція відбулася в міжнародних аеропортах ще у 5 обласних центрах – Дніпро, Запоріжжя, Івано-Франківськ, Львів та Одеса. Ганна Мельник, Діана Каленик, Єгор Далієвський, Олег Плаксій, Військове телебачення.